Здавалось би, така невеличка пташка, але вона може надати нашим артилеристам очі на приблизно 8 кілометрів. На плановому тренуванні в максимально наближених до бойових умов займається 8 аеророзвідників Національної гвардії. Навички вдосконалюють поблизу одного з населених пунктів у Запорізькому районі. Хлопці досвідчені, вони вже мають бойовий опит, вони працюють на бойових позиціях, захищає Запорізьку область. Тиждень тому повернувся з передової до рідного міста нацгвардієць із позивним «Патрік». На фронті, де я бував, там дрони використовуються не просто щодня, вони використовуються, мабуть, щогодини. І, судячи зі свого досвіду, піхота ворожа, і піхота, і техніка, вони дуже бояться наших дронів. Тому що вони працюють дуже ефективно. Ця техніка дуже тонка, їй потрібно вчитися. Вона складна і в управлінні, і в ремонті. Тому, звичайно, що чим більше буде тренувань тут, у спокійній місцевості, тим краще будуть хлопці працювати там на фронті. За сценарієм тренування аеророзвідці поставлено завдання з'ясувати кількість та точні координати ворога на одному із об'єктів, що розташований за 3 кілометри. Нацгвардієць Булава вдосконалює навички аеророзвідки у Запоріжжі нещодавно. До цього воював у Луганській області, куди був передислокований з рідної Київщини. З мого власного досвіду можу сказати, що аеророзвідка – це та форма розвідки, яка нічим не може бути замінена. Це дуже важливо для виконання всіх бойових задач. Курсант виконав завдання на 95%, не врахував погодні умови та наявний заряд батареї, каже інструктор РУФ. Це буде доопрацьовано надалі, проведена робота над помилками. Він визначить, де він зробив помилки, щоб під час бойового виліту в нього було все чітко відпрацьовано. Крім з'ясування оперативної картини бойових дій та розташування ворога, бійців аеророзвідки навчають й точково вражати окремі цілі. Цільове навантаження в кожній моделі інше. В одній 250 грамів, в іншій до 500. Є ще моделі агродронів, в них це цільове навантаження 20 кілограмів. Тобто три ракети з РПГ-7 взагалі без проблем. Ну, українці не жадні, тому що маємо, то й даруємо. За словами Руфа, якщо аеророзвідники не знаходяться на бойових виїздах, подібні тренування проводять щодня. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.